На Полтавщині є всі умови для розвитку зеленого туризму: географічне розташування, безцінний рекреаційний фонд, водні ресурси, історико-культурна спадщина. Ці складові дозволяють створювати все нові й нові зони відпочинку у сільській місцевості. Саме сільський зелений туризм нині набуває все більшої популярності. 2003 рік – це був рік, коли ми починали, і люди ще не морально, не матеріально, не духовно не були готові до такої співпраці. На сьогоднішній день двері відкриті, садиби постійно збільшуються. Утворення осередків сільського зеленого туризму сприяє розвитку туристичної інфраструктури. Насамперед виникає необхідність відкриття закладів харчування, центрів розваг, які в свою чергу дозволяють поповнювати місцеві бюджети, а отже і створювати нові робочі місця на селі. Туристи спонукають місцеву громаду до облаштування території. Це і освітлення та ремонт доріг, парканів і встановлення дорожніх показчиків, бікбордів тощо. Розвиток сільських територій – це тема, яку ми розробляємо ще з 2004 року. Разом із німцями спочатку ми створили таку асоціацію розвитку сільських територій. Потім вже досить плідно почали працювати з 2012 року і з польською стороною, з поляками. У 2012 році ми провели такий масштабний проєкт навчання сільських жінок, які можуть бути очільниками таких от зелених осель, зеленого туризму. Великою популярністю серед туристів на Полтавщині, зазначають учасники круглого столу, користуються і етнографічні маршрути з використанням народних промислів. Організація майстер-класів.